Сьогодні відбулося розширене засідання Ради обласної організації партії регіонів та фракції партії регіонів в обласній раді. Серед тем, які винесли на обговорення ради, напевно, найголовнішим було питання європейського вибору України. Напередодні президент Віктор Янукович виступив із зверненням до народу, пояснивши причини призупинення процесу підписання угоди про асоціацію з ЄС. Представники обласної організації партії регіонів підтримали рішення керівництва країни і аргументували свою позицію. Зважаючи на аргументи уряду та провідних економістів, маємо врахувати, що існують цілком реальні небезпеки поспішної імплементації законодавства ЄС у вітчизняне законодавче поле. Серед них значне зменшення робочих місць, втрата ринків збуту для продукції вітчизняних підприємств і, як наслідок, відчутне зниження соціальних стандартів життя людей. В основі ухвалення будь-яких державних рішень мають бути національні інтереси України. На зібранні був присутній народний депутат, перший заступник голови фракції партії регіонів Михайло Чечетов. Він навів аргументи обґрунтованості дій української влади. Наші потенціальні партнери європейські, вони, може бути, теж не зовсім, м'яко говоря, коректно поступили, коли використовували двойний стандарт. Коли знаходилася в аналогічній ситуації Польща, 75 мільярдів боргів вписали сходу, 75 мільярдів влили. Ціна питання – наше входження в асоціацію 165 мільярдів євро. Але, к сожалению, на сьогоднішній день навіть наша просьба компенсувати 20-мільярдний ущерб, який ми отримали від завищених цін по газу, благодаря договору, підписаному минулим правительством, 20 мільярдів доларів ми вже потеряли. Компенсувати хоч це. Це було не услышано. Доповідачі підкреслили, що призупинення процесу підписання угоди про асоціацію з ЄС не означає зміни зовнішньополітичного вектору держави. Європейський вибір України залишається незмінним. В результаті на засіданні Ради ухвалили резолюцію. Ми заявляємо про повну підтримку виважених дій президента України Віктора Януковича та уряду України. Ми будуємо державу, в якій права людини, рівність усіх перед законом, право вибору, соціальний захист є найвищими цінностями, а в основі розвитку економіки – сучасні європейські стандарти та високий рівень життя людей. Це завдання має об'єднувати і консолідувати всіх нас заради побудови квітучої і заможної.